Всі підвальні приміщення будинку на проспекті Соборному 143 з 90-х років знаходяться у приватній власності, кажуть місцеві жителі. Дехто з підприємців не сплачує внески ОСББ, розповів голова цього об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Леонтій Кулик. За його словами, один із власників підвального приміщення часто без пояснень вимикає людям воду, а їх тут 157. Частне підприємство «Глорі». Приватне підприємство «Глорі». Його керівник – Касабов Ярослав Віталійович. Він нам не дає доступ до підвального приміщення для огляду або ремонтних робіт. А, наприклад, 25 червня він перекрив подачу холодної та гарячої води у будинку. Ми зверталися до поліції, приїздили патрульні, але вирішити проблему вони не змогли. Ми були змушені звернутися до першого відділення поліції із заявою. Ця заява була скинута дільничному, який також нічого не зміг зробити. У Запорізькому районному управлінні поліції номер 1 голові ОСББ відповіли, що це цивільно-правовий спір, вирішення яких не входить до компетенції поліції. Наступного разу підприємець вимкнув воду 7 липня, каже Леонтій Кулик. Тоді люди знову викликали правоохоронців. В принципі, все, вот так вирішується вопрос. Ви, як хазяїн, прийшли, відкрили, ішов, вийшли, поїхали. Що значить поїхали? Ключі, де ключі? Я буду вынужден вас задержать. Ключі, не надо мне рассказывать, я сижу тут уже без воды. Я предупреждаю, я буду вынужден вас задержать. Хорошо, за что? За нарушение общественного порядка. Підприємець Ярослав Касабов надати відеокоментар відмовився. У телефонній розмові з журналістами Суспільного Запоріжжя сказав, що минулого тижня вимикав водопостачання через ремонтні роботи. Він хоче – включає нам воду, хоче – відключає. Він хоче – вмикає нам воду, хоче – вимикає. І постійно у нас проблеми з водою. Доступу до вузлів водопостачання він не дає. У нас немає лічильників на воду. Хочеться спитати цього підприємця. Він сплатить мої рахунки за воду? А вони ж надійдуть наприкінці місяця. Півмісяця немає води. За останні 2 тижні участились случаї відключення. Впродовж останніх 2 тижнів почастішали випадки відключення води. Я нарахував 5 таких випадків. Це просто абсурд. Приватна особа контролює водопостачання до цілого житлового будинку. Мої вікна якраз Мої вікна саме над цим підвальним приміщенням. І був такий випадок. Будівельники робили там ремонт і забили цеглою каналізаційний люк. Люк знаходиться у підприємця. Він протягом доби не давав доступу. Тобто добу люди були без води. Я добу збирала воду. В мене лізло все на 2-й поверх. Отам напис на прибудові, де написано «машини не ставити», це якраз вхід з внутрішньої сторони двора, вхід до приміщення цього власника – Касабова. До речі, ця прибудова зроблена незаконно, тобто за проєктом, за інвентарною книгою вона відсутня. Жителі будинку на проспекті Соборному 143 мають намір позиватися на підприємця Ярослава Касабова до суду. Герман Дубінін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному.